Вітаю, сьогодні в нас DeLonghi Magnifica Smart. Це послідовник Magnifica S, в якої змінений передній, я не знаю, засіб керування, називаємо це так. Передня панель інша, прикольна, регулятор такий викликає бажання покрутити, це дуже важливо, гарно зроблений. Кнопочки гарні, коротше кажучи, це все абсолютно те саме, тільки гарніше виглядаючи з цього боку. Чи варто це переплати? Ну, кожен вирішує для себе. Загалом ці машини десь відсотків на 20 дорожчі за Magnifica звичайні. А якщо вони однакові, от. В Німеччині такі ціни, звісно, на вживані. Тож, давайте. Що тут в нас? Сьогодні розберемо, вимаємо її, позапускаємо, потестуємо. От, якою хімією користуватися при житті цієї машини. Давайте так. Раз на рік я би розбирав би заварний блок, вимивав би його в хімії. Хімію я використовую Caffeine Clean Detergent. Після миття заварничка змастити з мастилом ОКС 1110 ущільнення, кілечки, які стоять в нашому заварному блочку, і одне кілечко буде стояти на верхньому поршні термоблоки, його теж покажу. Декальцинацію робимо декальцинатом. Декальцинат вам взагалі постійно потрібен, буває або порційний, або якщо часто робите і у вас не однакова машинка, можна брати таку банку. Тут у нас 900 грам, вона десь 280 гривень, чи я десь помиляюсь. У мене на сайті cplanet.com.ua є таке. Засоби гарні, миють гарно, в житті 100% пригодяться і коштують недорого. Так, продовжуємо. Як на будь-якій Magnifica S, скидаємо всі обладунки, знімаємо передню мордочку. Оп, я її вже відкрутив, вона отут на 2 саморізах. Ця панелька ще на 3 саморізах тримається, і нам лишається від'єднати кабель інформаційний, який тримає нашу передню панельку, з'єднує, верніше, з передньою платою. Так, зняли. І тепер зняти передній диспенсер, бо його обов'язково мити. Якщо ви робите ТО в вашій кавомашинці, то це раз на 3 роки можна робити, бо з часом кавові масла 100% лишаються на внутрішніх частинах. У машини пробіг мінімальний, це можна з'ясувати по передньому диспенсеру, який виглядає як новий. Уж повірте, якщо у вашої машинки пробіг там хоча б 3-5 тисяч, виглядає він не таким. То цій машинці можна дати до 3, давайте так. Ну, щось таке, давайте 3, навряд чи менше, бо на цій частинці вже ми бачимо сліди кавових масел. Знімаємо диспенсер, він теж з слідами кавових масел. Машинка 21-го року, до речі, то вона не дуже стара, але ну, все ж щось вже побачила в своєму житті. Так, диспенсер, дивимося внутрі, світла треба. Опа, так. Ну і сліди кавових масел точно є. Це до того, що у вашій кавомашині, ну раз на 3 роки ви все ж таки мийте, бо ви будете пити каву з цим нальотом. Це не є гарно і не є смачно ніяк. То зараз і будемо мити. Я знімаю боковий кран, від'єднавши його трубочку і кабеля, щоб відкласти його в сторону, щоб він нам не заважав, після чого відкручуємо 2 саморізики термоблоку. Один я вже відкрутив, ось очки він був, зараз другий. Тепер мікровимикач і що? Допустимо, в одну трубочку води теж від'єднаємо. В якій послідовності це робити, це на ваш смак. Я роблю так. Тепер оці 2 гвинта, які тримають металеву рамку, яка притримує наш термоблок. Тепер наш термоблок вже можна діставати. Від'єднуємо трубочку, скобу я зняв, і від'єднуємо трубочку збросу тиску і дістаємо. Давайте подивимося, як у нас внутрі за 3 рочки виглядає кавоварочка з невеликим пробігом. Ну, досить приємно. Загалом внутрі все страшніше, але все, що цей нальот кавовий є. І ми це все вимиємо. От, після чого збирання і тестування. А тепер всі ці детальки ми обережно збираємо до нашої ванночки. Розбираємо заварний блочочок. Ну, звісно, дивіться. Теж кавовий наліт, ніхто цей заварник, звісно, за 3 роки не обслуговував. І я розумію цих людей, багато хто так робить. І в Німеччині за це вам потім пропонують порахувати велику кількість. А в мене світло вимкнули. Це круто. Ну нічого, будемо в темноті.
Розбираємо заварничок. Всі детальки. Не загубимо оцю резиночку, вона важлива. Так. Ущільнення в смітник. 3 роки для них срок вже. І все це зараз зробимо розчин для миття. Також рекомендую оце пластмасове сито теж мити. Якщо ваша машина походила вже більше 5000, то треба весь цей термоблок 100% розбирати, мити, переглядати ущільнення. Не обов'язково їх міняти, бо оригінальні ущільнення є оригінальні, а китайщина є китайщина. Так, що ми тут? Все ж треба розбирати. Давайте зараз це розберу, теж в ванночку додам. Після зняття скоби з цього триничка, викручення отут гвинтичка. От, в принципі, наш весь оцей блок розбирається. От, забивається основна оця частина. Тут в мене ущільнення в гарному стані. Ви, якщо оціните візуально, побачите. Там стерті ущільнення, вони завжди себе проявлять. Якщо вони цілі, не треба собі видумувати проблем. Не треба міняти те, що живе. Я ж кажу, якщо воно ще й оригінальне, це дуже великий плюс, ніж поставити собі з невідомого матеріалу щось китайське. Бо оригінальні ремкомплекти не існують. Додання 3 ложок кофеїн-кліна детержента. Додаємо ще кипяточку. Треба, щоб, звісно, всі ваші запчастини були покриті водичкою. Тоді вони гарно відмиються на протязі 15-20 хвилин. Після чого сполоснете їх холодною водичкою і вперед робите собі збірку. Так, хімія піниться, значить вона діє. Тож чекаємо. Тепер в нас час першого запуску. Давайте стартуємо. Розповім про деякі лайфхаки цих машин теж. Так, давайте. Оп. Запуск. Дивіться, якщо при переборці ви розібрали свій циліндр від заварного блоку і там внутрі побачили рисочки, так наче його драли чимось гострим. Давайте, от дивіться, бачите оті рисочки внутрі? То значить оцей циліндр треба міняти, або весь заварник в зборі. Якщо ви будете готувати каву, ми зараз будемо готувати, і вам буде здаватися, що таблетка у вас за великим помолом, завжди можна цей регулятор переставити на кавомолці і здобути собі мілкий помол. Як ми це робимо? Вставляємо викрутку під оцей регулятор, трохи його припіднімаємо, не дуже сильно, і буквально, щоб він на один клік перещолкнувся. От давайте. Отут він у нас упирається, а нам треба припідняти і по часовій стрілці на один клік провернути буквально. Після чого запустити, потестувати. Давайте так і зробимо. Так. Дивіться, це мінімальне значення, вставляю викруточку, буквально трошки його припіднімаю. Якщо ви... Оп, і воно перещолкнулося. Якщо ви переберете, там є кульки з пружинками, вилітають на раз, буде вам трабл з кавомолкою надовго. То дуже легенько, дуже акуратно. Так. Моя кава 80/20. Давайте так. Це у нас регулятор кількості кави. Я завжди тримаю його в максимальному значенні. От, бо краще отримувати максимум. Єдине, що регулювати об'ємом води собі порцію. Як, до речі, налаштовувати? Якщо ми натиснемо і потримаємо, давайте я зараз і покажу. Так, натискаю і тримаю. До речі, чуєте, як важко працювати кавомолці? Це значить, що це і є мінімальне значення, сильніше налаштовувати точно не треба. На цій машинці кавомолка в гарному стані, і ми їй зробили ще -1. І результат ви бачите. Кавомолка не встигла намолоти необхідну порцію кави. Робимо на один клік більше. Це у нас от тепер на один клік, це то, що було раніше нульом. Так, то саме. Спробуємо перепрограмувати. О, кавомолка в суперовому стані, вона навіть на заводському значенні меле з великим натугом. Це дуже круто, це значить, що жорнова дуже гострі, вони дуже близько одне до одного. Супер. Можливо, зараз вона буде нам повільно готувати, бо помол надмілкий, як ми і чули по налаштуванням. Ну, дивіться, десь так і є. Але з іншого боку, отак ми витискаємо з кави максимальні смаки. Я 100% вже роблю ще на один клік більше. Тобто це одиничка, супер. І це ті налаштування, які повинні бути для цієї кави. Так, зупиняємо. Да.
зупинили. І готуємо ще раз. Якщо помол у нас надмілкий, у нас таблетка виходить такою кашею. Якщо ви бачите в себе таку таблетку, можливо, вам просто треба зробити помол більшим. Наша ще одна спроба. О, бачите, дотримався до того моменту, поки ця кнопочка почала мигати. Це значить пішло програмування. Всі моменти, які я робив до цього, я не встигав і раніше звільняв свого пальця. І програмування не йшло. Тепер воно йде. І в той момент, коли я натисну другий раз, кавомашина запам'ятає цей об'єм і буде використовувати його при однократному натисканні на цю кнопочку. Робимо ще на один клік більше. Супер. Цього запасу потужності кавомолки, яка наразі ми мели в пиляку, вистачить на довгий час роботи. Тобто, якщо кавомолка нова і в гарному стані, то знайти оцей нуль, мінімальний помол, займе у вас якийсь час, тому що треба буде отакими налаштуваннями. Наразі в нас десь чи 2, чи 3 ділення вже, при тому це мінімальний помол. Все. Спробуємо ще разочок. Так. О, оце нормальний звук вже роботи кавомолки, нормальна швидкість. Коли і кавомашина встигне намолоти необхідну кількість кави, і кавомашині вдасться його продавити. Для себе можна цей регулятор зробити, тепер це значення мінімальним. Ну, краще це робити з кришею вже. Коли ви поставите кришу, побачите, яке значення наразі, і потім це значення просто зробите мінімальним. Кавомашина у нас просто крутезна. Ну, в принципі, вже кава виглядає кавою. Тобто до цього ці повільні струйки, які протікали крізь заварний блок, робили каву слабкуватою. Тобто навіть якщо ви сильно затискаєте каву, в момент мінімального значення кава стає не максимально смачною, а навпаки легкою. Тому що вода знаходить, як пробити собі прохід крізь таблетку. От давайте, це в нас точно 3 вже буде. Давайте робимо на трієчки. І я думаю, що нарешті ми знайшли по мінімальне значення. А потім я одягну кришу вам і покажу, яке це значення в цифрах в налаштуваннях. Так. О, крутяк. Оце хай буде нульом, скажімо так. Це, можливо, ще повільно, але вже досить приємно. Оце максимальний смак кави, тобто максимально міцне еспресо, який ви можете витиснути з вашої кавомашинки. До речі, програмується оця кнопочка, оця і оця. Подвійна кнопочка – це просто подвійні порції оцієї. З цікавого ще, на цій машині зроблений такий динамічний носик пінення молока, який можна ставити під кутом. Тобто, як на професійних кавомашинах, типу того, невеликий кут все ж таки. Він зроблений за счет просто трубки. То ця трубка з часом і тріскається, і ламається, і, коротше кажучи, вона тут розходник. Якщо у вас тече з лівого боку кавомашини, дуже часто це оця трубка. Іменно на цих смартах. Встановив кришу, давайте подивимося. Наразі в нас мінімальне значення на тріючки. Зараз я так само, тільки навпаки, переставлю цей регулятор, щоб оте мінімальне значення, яке зараз було налаштовано, стало нульом. Бо менше, ніж наші зараз налаштування, не варто точно робити. Давайте ще зробимо декальцинацію. Це коли ми додаємо засіб для видалення накипу в водичку і в бачок з водою. Я насипаю на око, то, допустимо, як ви собі уявляєте 30-40 грам, десь так і насипайте на порцію. Якщо ви помилитесь на плюс-мінус 10 грам, це не страшно і нічого не змінить, чесно кажучи. Тут в мене гаряча водичка, можна собі допомогти, чимось розмішати. І на пів бачка води, або, на мій смак, трохи вище, зараз я додам трошки водички, трохи вище поплавка, додаєте наш розчин хімії. Після чого вставляєте бачок з нашою хімією в кавоварочку.
До речі, якщо у вас світиться значок необхідності декальцинації, він тут буде у вас з'являтися час від часу, він схожий на оці крапельки, або там вертикальні рисочки і насипана, типу такі трикутнички. От. Давайте. Да, ось він. Да. Вертикальні рисочки, між якими трикутнички він знаходиться отут зліва. Тож, якби у вас він світився, тоді затискаємо цю кнопочку. От, тепер все підказує нам, що зараз почнеться процес. І щоб його почати, відкриваємо краник. Тепер буде наша хімія зливатися з цього носика і з носиків кави. Як тільки бачок з нашою хімією закінчиться, от, кавомашинка вам засвітить символом «Додайте водички». Тоді ми наповнюємо на 3/4 бачок і десь 3 бачка, наповнених на 3/4, пройде наскрізь кавоварку, видаляючи залишки хімії. Ну а поки нам залишається тільки чекати. Коли у вас замигав цей значок і замигав цей, можна закрити краника, наповнити бачок чистою водою для очищення всієї системи від залишків кислоти. І нагадаю, 3 бачка ми зараз пропустимо крізь каварочку, щоб завершити декальцинацію. На налаштуванні ми можемо міняти температури і можемо міняти час вимикнення. Тобто зараз кавомашина вімкнена в розетку, але в режимі очікування. Затискаю кнопочку Long, тримаю її. От, з'являється менюшка. Щоб обирати собі різний час вимикання, наразі в мене було друге значення, це наче півгодини. Кнопочкою еспресо ми собі обираємо значення, це година, 2-3, може 15 хвилин. 15 хвилин, не знаю, маловато. Хай як було, півгодини стоїть. Для підтвердження ту саму кнопочку. Для змінення температури тиснемо еспресо. Оп, в нас друге значення, всього їх 4, максимальна було б, якщо світиться 4 символи. Давайте поставимо третю від максимальної, теж для підтвердження лонга. Давайте подивимося, запам'ятало. Так, 3 значення, супер, запам'ятав. Є ще налаштування економії енергії, це символ у вас би світився, розходиться кнопочкою пари. Загалом це єрунда повна, не звертайте на увагу, навіть не намагайтесь цього робити, це не дуже важливо. Так, по суті, 2 серйозні у нас можливості налаштування. Так, давайте. Так усе, конструкція машини максимально надійна. Якщо ми рівняємо з нашою Magnifico S, улюбленою машиною, то ця спереді виглядає гарніше. Оце головний плюс, він справді важливий. Забув. Готування меленої кави, коли кавомашина вімкнена, повертаєте цю крутілочку в положення ложечка, засипаєте в лючок меленої кави краще десь 12-13 грам кави і натискаєте готування звичайною одну з 4 кнопочок. Все, отак вариться мелена. В інших положеннях це в нас зернова кава, і ми командуємо, по суті, часом роботи кавомолки. Пінення молока. На вімкненій кавомашині натискаємо цю кнопочку. Чекаємо, поки вона почне мигати. Давайте, в принципі, стартанемо. Так, в мене немає води, водички додамо. Наша машинка нагріта, готова для роботи. Тицяємо цю кнопочку. Всі починають мигати, чекаємо, поки ця почне мигати. Звісно, якщо ми хочемо пінити, повернемо оцю повзуночок в нижнє положення капучино. В нього 2 положення, або гаряче молоко, або капучино. Наше капучино. І опустивши в молоко носик десь на сантиметр, відкриваємо його. Якби це було молоко, воно би спінилось. Звісно, варто розмістити цей носик так, щоб він створював воронку. Тоді молоко гарно закручується і гарно піниться. От, коли вам достатньо вже спінилось молоко, закриваєте ручечку, натискаєте цю кнопочку ще раз і готуєте собі там будь-який кавовий напій, який ви хочете. Так усе. От така класна кавомашинка, тож рекомендую для придбання. Цікава, гарна, крутезна. Дякую за увагу, до побачення.